Другий місяць без зарплат. Наслідки скасування виборів на собі відчули бюджетники зі Станиці Луганської. Місцеву владу через загрозу обстрілів там не обирали, а військово-цивільну адміністрацію досі не запровадили. З 1 січня фінансування освіти та культури лягло на новостворені місцеві ради, якої у Станиці немає. Отже, гроші є, а розпоряджатися ними нікому. Детальніше у репортажі Вікторії Ковальової. Вчителька української Ганна Куценко розбирає з учнями відмінювання іменників. Попри те, що другий місяць не отримує зарплату, каже, діти ні в чому не винні і мають вчасно здобути знання. В січні не отримували зарплатні. Зазвичай ми отримуємо до 15-го аванс і десь так до 7-го отримуємо зарплатню. В січні цього не сталося і в лютому, сьогодні вже 5-те, теж ні. Тому у нас у всіх дуже зараз важкі часи. По сусідству зі школою – дитсадок. Його вихователі теж без зарплати, діти – без харчів. Договори на поставку молока і хліба закінчилися в грудні. Нові укласти не можуть, як і на отримання житлово-комунальних послуг. Не заключають договори і в зв'язку з цим може припинити фінансування світла, опалення, води, і наші діточки не зможуть відвідувати дошкільний заклад. Ще гірша ситуація в культурній галузі. Районний відділ культури ліквідовано, людей не попередили про звільнення, і 80 чоловік району залишились просто в повітрі. Проблеми розпочалися з 1 січня. Розподіляти гроші на школи, садочки та заклади культури мали б новостворені місцеві ради з їхніми відділами фінансів, культури та освіти. Але їх так і не сформували, бо вибори на прифронтових територіях не провели. Тож гроші виділяти нікому. Потрібно створити і зареєструвати відповідним чином фінансові органи. Фінансові органи повинні розробити бюджети громад. Фінансовий орган повинен профінансувати орган управління закладами освіти, культури, профінансувати ті ж зарплатні, а всього цього на сьогоднішній день, на жаль, немає. 2015-го Станиця Луганська теж не обирала місцевих депутатів. Створити фінансовий відділ, який зможе стати розпорядником коштів, уповноважили районну раду, обрану ще 10 років тому. Відповідне рішення вони вже прийняли, але ще не реалізували їх, тому що орган потрібно створити, потрібно когось призначити керівником, працівниками цього фінансового органу. Цей фінансовий орган потрібно зареєструвати, тобто це юридична особа буде, потім зареєструвати в державному казначействі. На все це потрібно кілька місяців, а борошна, з якого в дитсадках від січня мають самі пекти хліб, вистачить лише на пару тижнів. Крім того, заклади освіти, культури та спорту вже попередили про відключення від електрики та тепла за борги. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.